Бригада з трьох місцевих чоловіків та кам'янець-подільських підрядників прокладає селом водопровід. Володимир і Ніна, які живуть на цій вулиці, кажуть, криниця на їхньому подвір'ї не пересохла зовсім, як у інших, бо глибока. Є водичка, але маловато. У нас було 6 метрів, а зараз лишилося десь 1.5 метра до 2. Та ці люди вступили в кооператив, бо хочуть провести воду в будинок. А це от буде от добробут для населення і для нас можна буде зробити комунікації в приміщенні. Вже ж не треба буде на вулицю ходити. Вбирати можна і душ прийняти. Ця вулиця за назвою Дачна в селі Залісті Донаєвецького району, третя в селі, куди проводять водопровід. Житель Залісті Руслан Макаров зголосився працювати на прокладенні водогону різноробом. Він увійшов до новоствореного кооперативу «Камінщина», бо планує підводити воду до свого помешкання. Так дружина захотіла, так я думаю, теж зробити душ, ванну якусь, щоб було де помитися. Я зробив скважину собі, в мене зараз вода є, такого не було, ну був упадок уровня води був. Великий. У жительки цієї ж вулиці Ольги води на подвір'ї немає зовсім. Немає. Ми ходимо аж до мами, там внизу є от самодіяльна така колонка, самі змогли. І кричка. Тяжко. Зриваю руки, полив. Попрати. Вода їй потрібна, як і всім, та в кооператив Ольга не вступила. Жінка каже, втратила роботу, тож внести 5 000 гривень зараз не може. Я особисто прошу колонку десь ближче, щоб могла попратися. Староста села каже, жителі вирішили скооперуватися, щоб завершити водогін. Його розпочали з виготовлення технічної документації на третю частину водогону, на що пішло 1.5 мільйона гривень державної субвенції. Її надала міська рада. Нам ще приблизно десь треба 3 мільйони. Ці кошти досить великі. Тому на сході села було рішено, що ми створюємо кооператив, і ці люди, котрі зараз підключаються до води, вони вносять одноразовий внесок в сумі 5 000 гривень. Міська рада нам сказала, що вони допоможуть в продовженні мережі водогону, але матеріали ми маємо закупити, тобто люди мають взяти участь. Зараз у кооперативі 61 житель села, і селяни продовжують вступати та сплачувати внески, каже староста, бо втомилися носити воду з низинних колодязів за сотні метрів. До мене зателефонували старенький чоловік з жіночкою і кажуть, Галина Миколаївна, у нас проблема, води немає в криниці, ми не маємо зараз запити чим таблетки. І от в зв'язку з цим це перше питання, оце підштовхнуло, в принципі, на те, що нам, я зрозуміла, що нам треба будувати водопровід по селі. За зиму за внески членів кооперативу планують закінчити виготовлення технічної документації, а навесні продовжити будівельні роботи. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.